Христові пати. Буду дома мама і тато, і всі діти стали щасливі тоді. Повного кавалера ордену за мужність, адже він воістину наш герой. Шановні земляки, ми щиро вдячні вам за те, що ви пам'ятаєте нашого Павла, за цей білборд, він теж знає, що сьогодні відкриття. За цей рік він дійсно пройшов всі круги пекла, але разом з ним були добрі люди, наші українці, наші волонтери. Не переставайте вірити в перемогу, вірте в нашу Україну, тому що ми на цей раз приречені просто перемогти. Наостанок ще одна людина, яка отримала учасника бойових дій. Весь наш район молився за те, щоб його випустили з полону. Це людина, яка більше ніж 4 місяці перебувала в полоні. Це хлопець, який пройшов, ну будемо так говорити, 7 кругов ада. Ткачук Тарас Петрович. Все добре, наладжується. Пройшов курс лікування, пішов на ту саму роботу, там, де робив до того. Хай вже буде мир, хватить цієї війни нам. Ми від цього набачилися, не терпілися. Користується попитом? Все на столі. Що я буду говорити? Берете маленький келишок пива, приходите і буду видавати військову таємницю. Ну що, подивись, зараз буде стріляти, дивися!